Зарядні станції на фронт. Перетримка безпритульних тварин. Студію звукозапису у пам'ять про загиблого захисника відкрили у Немирові. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. На полі бою, де немає електроенергії, для живлення обладнання, зв'язку та інших військових приладів потрібні зарядні станції. Чергову партію допомоги, а саме два Бандера Пауер, а також 4 станції Моторола передали мінометникам від Вінницької громади та гуманітарного штабу. Два Бандера Пауер та 4 рації Моторола – саме те, чого просили на передову захисники, передали з Вінницької громади в одну з військових частин, де служать наші земляки. Допомогу армійцям отримувала сестра одного з бійців. Я безмежно щаслива, тому що це не тільки матеріальна цінність, це ще дуже велика цінність для хлопців морально. Їм дуже приємно, що в тилу про них піклуються, дбають і по можливості дають їм ту підтримку, яка їм необхідна. На підтримку Збройних сил цього року у бюджеті Вінницької громади передбачили майже 1 мільярд гривень. Ми з вами зустрічалися з приводу того, що ми можемо передавати. Виникло багато тертів з приводу того, що військова частина може, не може якісь давати доручення, але, слава Богу, змогли отримати доручення від військової частини. І ця передача – це об'єднана передача, яка сформована за кошти фізичної особи, тобто в рамках роботи гуманітарного штабу і міської ради. Оці дві бандери і мотороли, наскільки мені сказали, якраз оці мотороли з тими частотами, які сьогодні не читаються орками. От це ті, які саме просили 4 штуки ваші хлопці. Хочеться, щоб вони вам служили, вони допомогли. Вінниця продовжує підтримувати наших оборонців, аби допомогти воякам наблизити перемогу в цій війні. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Студію звукозапису в пам'ять про загиблого сина відкрила вінничанка Лариса Зозуля. Олександр Бевс, воїн-прикордонник, загинув у листопаді 22-го року на Донеччині. Він посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Ще будучи школярем, Олександр обожнював музику і сам навчився грати на гітарі та обробляти треки. Писав свої мелодії навіть в окопах. Вірив, що після перемоги в своїй студії зробить професійну обробку всього написаного. Лариса Зозуля, мати захисника Олександра Бевза, здійснила мрію сина, відкривши студію звукозапису. Її Олександр зі студентських років писав музичні треки в стилі техно. Хотів стати популярним музикантом та записувати музику у своїй студії. Однак війна змінила усі плани Олександра. 25-річний хлопець загинув у листопаді 22-го року на Донеччині. Це студія звукозапису. Я її в мріях і от уже реально створила в честь свого сина, тому що Олександр мріяв про це. Ми її так і назвали під його таким псевдонімом, який він мав в Ютубі, в Інстаграмі, ну, в соцмережах. Він себе як музикант називав «Алебе». І от зараз ми так само цю студію «Алебе Рекордс» представляємо сьогодні і відкриваємо. Студію відкрили у Немирівському ліцеї, де навчався Олександр, обладнавши її за всіма сучасними вимогами. Дуже хороші акустичні якості цієї студії, хороше музичне обладнання, сучасне, якісне. І я думаю, що в цій студії буде записуватись дуже багато відомих і молодих, і талановитих людей, які будуть прославляти нашу батьківщину і нашу українську пісню по всьому світі, щоб вона летіла. На відкритті студії були й побратими Олександра. Кажуть, навіть на фронті він знаходив час на музику. Повільна водичка з панами стікає, а там десь у лісі москаль догниває. Лариса Зозуля на новій студії хоче випустити альбом з творами свого сина, аби якомога більше людей знало та пам'ятало про її талановитого Олександра. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина. Морський контейнер перетворюють на мобільний лазнево-пральний комплекс в Лука-Мелешківській громаді. Це спільний проєкт кількох громад. Лазні будують за сучасними стандартами, де вояки зможуть не лише помитися,
але й випрати речі та одразу їх висушити. Це вже другий комплекс, який зробила Лука Мелешківська громада. Останній поїде на запорізький напрямок. Дві пральні машини, одна сушарка та чотири душові. Такою технікою облаштовують мобільно-лазневий комплекс для військових, який служить на передовій. Також туди встановлюють два контейнери для води, які надала фінська діаспора. Всі роботи проводять на базі комунального підприємства у Лукомелешківській громаді. Для того, щоб зробити такий комплекс, потрібно в першу чергу бажання. Потім знайти однодумців, яких на сьогоднішній день вистачає, і розпочати. Такий перший наш банний комплекс був розрахований на роту. І так він, в принципі, і задіяний. Наші встановлюються на базу прицепа від КАМАЗа або МАЗа. Робимо виключно своїми силами поза робочий час. Працюють як працівники, так і волонтери, які приходять, допомагають. Дуже, дуже багато і надзвичайно приємно, що люди долучаються. Як матеріально, так і своєю працею. Контейнер для лазні подарував житель Лукомелешківської громади. Причеп, на який поставлять комплекс, надала Іванівська ТГ. А от матеріалами для утеплення поділилася громада з Турбова. Все розподілено, хто чим має займатися. Наша громада частково не за бюджетні кошти ми купуємо матеріали. Це пінопласт, що там, пластикові вікна. Ну, все сесенький матеріал, який потрібен для оснащення цього вагончика. Так, у нас в громаді немало господарств. Я знайшов такий даний причіп, яким ви сьогодні бачите зараз позаду мене, і доставили сюди на цю комунальне підприємство. Пересувний банопральний комплекс – справжній порятунок для штурмовиків та піхоти на передовій. В межах роботи міжрегіонального гуманітарного штабу одним із напрямків є виготовлення банно-пральних комплексів мобільних і передача нашим захисникам на передову. Об'єднуючи зусилля, це дозволяє оперативніше працювати і зробити більше, тому що на теперішній час вже відчувається дефіцит із шасі, а також із самими каркасами у вигляді контейнерів. Але тут люди, які працюють, мотивовані, матеріали є, я думаю, тиждень-два і вона буде готова. Комплекс зможе працювати як від стаціонарної електрики, так і від генераторів і стане у нагоді у будь-яку пору року. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Окупанти продовжують завдавати ракетних ударів, аби знищити критичну інфраструктуру в Україні. Часто ворог застосовує і гібридну тактику, атакуючи безпілотниками та крилатими ракетами. Нещодавно через один із таких обстрілів в місто Ладижин, що на Вінниччині, залишилося без тепла, світла і води. А втім, страждають не лише об'єкти інфраструктури. Росіяни часто своїми цілями обирають житлові будинки і атакують вночі. Так, нещодавно на Вінниччині подружжя загинуло від атаки шахеда. Ворожий безпілотник повністю знищив їх будинок. З нами на зв'язку зараз Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання вам, пане Сергію. Вітаю, вітаю, шановні вінничани. Я хочу сказати, що з перших днів війни в нас пріоритет є безпека та допомога силам оборони. Ви всі знаєте, що відбувається в межах області за допомогою і телеграм-каналів, засобів масової інформації. Ми дуже добре знаємо обстановку в цілому, але не все можемо розповідати в ефірі. Але дещо я вам скажу, що в нас працюють сили оборони, які об'єднані в один, якби, скажімо, штаб оборони повітряного простору області. В нас майже на всіх ділянках є мобільні вогневі групи. І хочу подякувати бізнесу, хочу подякувати всім волонтерам, які долучились до створення батальйону зенітно-кулеметного, який працює на території Вінницької області. Майже 65 пікапів передали без залучення державного бюджету. І вони отримали все, що їм потрібно, і тепловізори на дальню відстань, і Бандера Пауери, і прожектори, які виробляє наша вінницька компанія «Промавтоматика». Вони дуже
якісно роблять свою функцію, тому вся Україна майже ними користується. Ворог і продовжуватиме застосовувати ще ракетні обстріли, тому що ви бачите, що деякі країни допомагають їм і балістичною зброєю. У нас були випадки і по Одеській області балістикою, були влучання. Дуже ми знаходимося майже всередині країни, тому до нас здебільшого застосовуються це шахеди БПЛА і крилаті ракети. Вони спочатку пускають шахеди для того, щоб розвідати, де саме знаходяться наші вогневі групи, а потім вже йдуть пуски крилатих ракет. На жаль, у нас є загиблі. Загиблі – це мирні люди в своєму будинку, Владижин також мирне місто. Хочу додати, що ми відновили електропостачання. І в минулому році, коли була надзвичайна ситуація, ми зробили ряд заходів спільно з Ладижинською міською владою. Це модульні котельні, які знаходяться в різних місцях. Це не одне місце. Отож, очевидно, що Вінниччина допомагає постійно нашим воякам, і це наш обов'язок. Під час повномасштабної війни Росія руйнує не тільки інфраструктурні об'єкти, школи, лікарні, але й житло українців. І є військовослужбовці, чиї родини виїхали з тимчасово окупованих територій, є ветерани війни, є родини загиблих військових. Чи буде цьогоріч на Вінниччині працювати програма забезпечення житлом зазначених категорій? У нас здійснено ряд пілотних проєктів по ветеранській програмі. І хочу додати, що ми разом це працюємо спільно з урядом України, Міністерством соціальної політики, а також Українським Червоним Хрестом. В цьому році, в минулому році нам вдалося видати компенсацію на житло сім'ям, які ВПО і де є військовослужбовець. 78 сімей отримали компенсацію за житло. І хочу вже додати з радістю, що 40 сімей придбало житло. На цей рік ми маємо подати до 1 квітня, згідно закону України, потребу в житлі по Вінницькій області. І воно вже ми бачимо, що в бюджеті закладено, і ми зможемо компенсувати майже 200 сім'ям гроші на купівлю житла. Я вважаю, що це безпрецедентно, тому що таких великих такої великої допомоги від уряду ніколи не було, і відразу такі великі об'єми фінансування також не йшли сюди. А згідно з тим, буде розвиватися економіка, буде щось будуватися, будуть нові будинки. І також я вважаю, що ветеранська політика має бути пріоритетом для всіх, не тільки обласної адміністрації, а й громад. Тому що саме очільник громади, він ближче до ветерана. Ще декілька пілотних проєктів ми вже здійснили, де повністю вся родина їде з мультикомандою в санаторій відповідний. Не лише один ветеран, а вся родина. І вони допомагають їм відновитися і перелаштуватися на мирне життя. Потім від нас їде також фахівці-спеціалісти, які потім... Програма прописується і провідними фахівцями. І потім наш спеціаліст обласної військової адміністрації саме передає цю родину громаді і вже допомагає, щоб спеціаліст територіальної громади вів вже цю родину. Це не дуже просто, але я хочу сказати, що цим не обмежується лише відвідуванням санаторію там на тиждень. І ми сподіваємося, що в цьому році ми продовжимо, ми побачили, що воно дає якісний результат. І це, в принципі, дуже добре їх повертає до нормального мирного життя. Також ми створили вже 14 реабілітаційних відділень по території області. З них 3 для дітей, 11 для дорослих, в тому числі і в першу чергу це для військових. Ми вважаємо, що в кожній лікарні має бути реабілітаційне відділення,
І по області вже працює 56 мультидисциплінарних команд, які допомагають, заїжджають додому і допомагають відновитися. Там в команді є і ерготерапевти, і психологи, і помічники. І це дуже добре сприймається саме нашими військовими, що про них ніхто не забуває, їм допомагають на дому. І ще в проєкті у нас є це телемедицина, за допомогою якого врач-реабілітолог саме з місця роботи допомагає відновитися бійцю на дому. Очевидно, що наша область не тільки активно і ефективно допомагає на фронті, але й надзвичайно є ефективною і постійною підтримка ветеранів на місці. Тобто добре спланована ветеранська політика, вона ефективно діє. І наступне запитання. У Вінницькій області тривають спортивні змагання серед школярів пліч-опліч. Це всеукраїнська шкільна ліга. До речі, дітям це надзвичайно подобається. Розкажіть, скільки учасників долучилось у Вінницькій області і, власне, зараз на якому етапі ці змагання? Ну, точно знаю, що в Вінницькій області зареєструвалися 1932 команди, а взагалі по Україні це понад 25 тисяч команд. І до кінця другого етапу в нас буде десь приблизно понад 13 тисяч учнів приймати участь в змаганнях пліч-опліч. І я сам вболіваю і буду вболівати за наші вінницькі команди, коли вони будуть грати на всеукраїнському рівні. Я їм допомагав також з баскетболом. Я приходжу, приймаю участь, підтримую наших школярів. Це дуже гарний захід, тому що коли наше навчання переходить в режим онлайн, вони сидять перед комп'ютерами, гаджетами, і все одно треба займатися спортом для того, щоб у нас була здорова нація, і для того, щоб вони могли відразу в собі проявити лідерські якості також. І третє – це командна гра. Це дуже важливо, тому що щоб вони могли відчувати себе членом єдиної команди, навіть хоч і спортивної, але це треба зі шкільного віку починати. Також вболіваємо за наших вінничан. Обов'язково вболіваємо. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Дякую вам щиро, пане Сергію. Дякую вам. І говорили ми, звісно, про підтримку наших військових на фронті, про підтримку родин військових і ветеранську політику, і, звісно, про дітей, які мають жити повноцінним дитячим життям, шкільним життям. Продовжуємо випуск. Що таке телевізійна журналістика? Як створюються програми, новини? Власне, як працює студія та камери? Усе це школярам Погребищенської громади показали оператори та журналісти телеканалу «Вінниччина». На нашій студії ліцеїсти пройшли своєрідний майстер-клас в рамках проєкту «Знайди себе». Цей захід започаткували на початку року представники міжрегіонального гуманітарного штабу, аби дітей з громад області познайомити з різними цікавими та важливими професіями. Вперше на телевізійній студії школярі з Погребищенської громади. Для хлопчиків та дівчаток стало відкриттям, що таке суфлер і як він допомагає читати новини ведучий, як виставляють світло та камери. Інтересно і мені подобалось. Дітей цікавило усе, як журналісти пишуть сюжети, де беруть інформацію і як це все зберігає камера. Для багатьох школярів екскурсія телевізійною студією вплинула на вибір майбутньої професії. Дізнатися, як це все робиться, може, виросту журналістом. Відвідини телеканалу «Вінниччина» ліцеїстами відбулися у рамках проєкту «Знайди себе», який на початку року започаткував міжрегіональний гуманітарний штаб. Дітям реально цікаво. Вони приходять, і якщо навіть для них здається, що заходять і просто не розуміють, що буде тут робити, але потім настільки професійні працівники, які вміють це розказати, показати і донести, діти в захваті, і дітям це дуже-дуже подобається. А на сьогоднішній день це надзвичайно позитивні емоції саме для дітей. За кілька місяців існування проєкту школярі уже з кількох громад області відвідали закулісся театру, побачили, що таке робота музейників, журналістів та мистецтвознавців. У штабі планують збільшити кількість локацій, на яких діти зможуть ознайомитися з різними професіями. Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Пункт
тимчасової перетримки безпритульних тварин створили в Калинівці. Це приміщення, у якому є два вольєри. В них зможуть утримувати собак, які потребують допомоги людей. Необхідність створити такий пункт з'явилась через те, що зоохисники часто не мають де утримувати тварину, яку господарі могли викинути з дому, і вона потребує лікування. З нами на зв'язку Інга Гусєва, зооволонтерка. Вітаю вас, пані Інно. Вітаю. Чия була ідея створити пункт перетримки тварин? Це було, можна сказати, спільне рішення, тому що ми до цього йшли, тому що це нам було дуже конче потрібно. Ми звернулися до міської ради з проханням стерилізації тварин. У нас працює ця програма вже декілька років, з 8, мабуть. Ми стерилізуємо тварин коштами міської ради і звернулися з таким питанням, що нам би конче необхідно мати такий пункт, де ми можемо хоч на декілька днів тварину, яка потребує нашої уваги, нашої допомоги, ми могли би перетримати. Чи то післяопераційний період, чи то на час хвороби, чи то на декілька днів, поки прилаштуємо. І нам пішли на зустріч, міська рада нам допомогла і підприємство, яке трошки нам виділило своєї території. Я зрозуміла, що помічники знайшлися, і це не один помічник, а люди люблять тварини, намагаються їм допомогти. Розкажіть, яких саме тварин берете на перетримку? Ми ще не пробували брати саме на цей пункт перетримки, але, звісно, ми знаємо, кого це ми будемо брати. Це тварини, які, ну, можливо, якісь екстрені випадки, це коли травма, захворіло. І це безпритульні, звісно, це безпритульні тварини, яких просто на час, коли їм потрібна допомога, більше нема де утримувати. Якщо це стерилізація, то це буквально там на 1-2 дня, і тварину, ну, будемо або випускати в те місце, де ми її знайшли, якщо це безпритульна, просто з вулиць міста. Якщо це тварина, яка потребує лікування, значить, лікуємо. Звісно, що нам буде допомагати наш ветеринарний лікар, ми самі не зможемо. Можливо, тільки якісь процедури, які він пропише, то ми зможемо щось робити, допомагати. Зараз це будуть тільки собаки, безпритульні собаки. Ми ще думали зробити приміщення для котів, але поки що це, ну, не вийшло у нас. Нема поки що такого самого пункту для котів. А разом тримати, ви розумієте, що в одному приміщенні за стіною котів і собак – це неможливо. Тому поки що це безпритульні собаки. А скажіть, пані Інно, які умови створили для тварин, яку допомогу їм надаєте? Умови які? Там приблизно площею, можливо, 3-4 квадратних метри вольєр, два вольєра таких однакових, тобто є закрите приміщення, де буде тепло, і до цього приміщення таки прилягає вольєр, в якому тварина зможе вийти на свіже повітря, так скажімо, тобто вона не буде закрита в якомусь гаражі чи в сараї, як ми робили до цих пір. Тому це дуже, дуже приємні умови, ми до цього йшли, і ми саме це хотіли робити. Єдине, що зараз ми будемо поки що, ми так собі думаємо, той волонтер, хто, скажімо, опікується цією собакою на даний момент, він буде, ну, виділяти якийсь свій час і якось їй там допомагати, годувати, вигулювати. Але плануємо, що, можливо, нам міська рада, так як це було домовлено до повномасштабного вторгнення, це було вже давно, можливо, нам будуть допомагати навіть якимось чином і матеріально дуже хотілося б. І, можливо, будуть, ну, якийсь співробітник підприємства, який буде допомагати в догляді за тваринами. Хоча б годувати, ну, можливо, прибирати інколи. Можливо, будуть якісь кошти на корми. Це було б дуже доречно і дуже б нам допомогло. Звісно, все знайдеться, тому що коли є організатори, коли є бажання допомогти, все обов'язково відбудеться. Дякую вам за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Інга Гусєва, зооволонтерка із Калинівки.
Перші вистави ставили ще в 5 столітті до нашої ери. Тоді у давній Греції з'явилися перші театри. В ті часи театральні вистави були всенародним святом. На гігантських амфітеатрах просто неба збиралися десятки тисяч глядачів. В Україні перший театр відкрили у 1795 році у Львові, в колишньому костелі францисканців. А у Вінниці театр з'явився у 1910 році. Тоді він був театром опери та балету. Стаціонарної трупи там не було. Вистави ставили приїжджі актори. Але через деякий час групу акторів таки набрали і навіть створили власний репертуар. Це вистави «Аїда», «Фауст», «Пікова дама», «Тихий дон». У 1940 році Вінницький театр перестає бути оперним і отримує статус музично-драматичного. І з того часу у драмтеатрі можна побачити комедійні та драматичні п'єси, оперети, рок-опери, казки, мюзикли та театралізовані шоу. А з 22-го року, після того, як російські ракети знищили будівлю будинку офіцерів, на театральній сцені відбуваються і концерти. На сьогоднішній день відновили повністю свою роботу в абсолютно, ну можна так сказати, довоєнному форматі. Хоча, звісно, ми живемо зараз в таких жорстких умовах війни. Разом з тим, нам вдалося, наприклад, за минулий сезон, це рекорд для театру своєрідний, створити 9 прем'єрних вистав. Такого не було навіть і за мирні часи. Перші весняні квіти почали з'являтися на клумбах Вінниці. Це стійкі до холодів за паморочливим ароматом різнокольорові крокуси. Понад 7 тисяч цибулин безкоштовно передали партнери із Голландії. Їх висадили в скверах та парках нашого міста. Ці квіти вирощують переважно в Середземномор'ї. Греки вважали крокуси символом щастя. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.